Так, всіх вітаю, дорогі підписники, глядачі. Починаємо сьогодні нову гру. Гра цього року. Якщо порівнювати її з минулою грою, то, звісно, такий контраст є, да? Там зомбі, тут у нас вже пішла магія. Я так зрозумів, що це тут буде багато, мабуть, спільного з фільмами по Гаррі Поттеру. В принципі, це ж оця. Да, привіт, Максим, привіт, Саша, Олександр. Хало теж там написав, теж привіт, не знаю, дивишся чи ні. Да, тут я, як сказав би ще Том Сойер, наш підписник, що не треба такі помилки робити, називати. Ну то я тестував. Я хотів би коротко згадати за вчорашню гру. Якщо кінцівку бачили цю секретну з О'Брайеном, то я тільки зараз зрозумів, на початку гри у нього був цей шолом в комбінезоні з світлим склом. Да, дякую за... Буде магічний стрім, тут мають бути прикольні ці відео вставки, сцени. То якщо згадати вчорашню гру, у О'Брайена був цей прозорий шолом, було видно лице. А потім, як ми його перший раз зустріли, то у нього був вже темний. Так що можна було тоді ще здогадатися, що з ними щось не так. Але то на потім, до другої частини, коли вона з'явиться. Так, тому давайте тоді будемо створювати нового персонажа. Так, в налаштуваннях у нас все по графіці на ультра стоїть, тому картинка має бути нормальна. Будемо створювати нового гравця. Що тут нам пишуть? Hogwarts. Повідомляємо, що вас зараховано у 5 клас до Гогвардської школи чарів і чаклунства. Початок навчання 1 вересня. Привіт, вовкодав. Так, необхідні вже речі зібрані та поїдуть разом з вами до замку. Як відомо, указ про обмеження неповнолітнього чаклунства забороняє використовувати магію дітям до 17 років поза школою. Однак, з урахуванням ваших особливих обставин, міністерство люб'язно погодилося дозволити професору Елеазару Фігу допомогти вам відточити використання заклинань перед супроводом із Лондона до замку на бенкет в честь початку навчального року і церемонію сортування. Щиро ваша професорка ВІЗЛІ, заступниця директора. Я зрозумів. Дівчину. Ну нічого, вовкодав. Я думаю, що все нормально в тебе. Все добре? Дівчину? Кажеш. Так, а як же... Ось у нас є дівчата. Чи ні? Чи це не дівчата? Наче дівчата. Взяти дівчинку. А яке ім'я їй дамо? Цій дівчинці. Ну добре тоді. Успіхів тобі. Так. Ну що? Беремо цю україночку і погнали. Так, що у нас тут є? Тут різні ці риси обличчя. Взагалі можна якусь симпатяшку намалювати чи ні? Оця наче більш-менш. А тут що? Окуляри? Ну давайте зробимо. Так, а тут що? Зачіски тут у нас. А що у нас тут ще є за зачіски? Ну да, у нас хлопців багато, тому треба дівчинку.
Так буде. Так буде цікаво. Тут таких париків. О, беремо цей варіант. Чорнобильський. Ну тут наче так. Човкою. Да, які тут ще у нас такі. О, давайте отак з гулькою. Наче прикольно. Так, що тут у нас? Текстура шкіри. Та мені наче ідеально. Що тут? До речі, і шрама того не видно, да? Тут, типу, ці всі шрами. Хіба нам треба така з бойовими шрамами прям. Ластовиння. О, давайте трішки цих додамо. Чи ні? Трішки так, щоб було. Колір очей. Та ні, начебто взагалі все класно. Ні, давайте беремо історію, я не люблю, щоб було дуже важко. Нам цікаво просто пізнати всю історію. Так, а що перший? A few cobwebs and some dust. That was quite something. Ага, так ні, перший голос. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Виберемо цей. I'm eager to get to Hogsmeade. It was a few cobwebs and some dust. That was quite something. I am indeed a student, but I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Так, дивіться, а в чому прикол? Відьми, чаклуни. Гуртожиток. А як її назвати тепер? Оце я щось уже... Фантазія моя зупиняється на цьому. Як її назвати? Валерія. Прізвище. Ще й прізвище. Чакуна. Так, прізвище. Що ж по прізвищу-то, а? Шевченко? Оксана? А чого Оксана? Можна і Оксана? Оксана Чаклунка буде, да? It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Якийсь підозрілий чувак.
дивитися кіно. Так що всім приємного перегляду. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat RANROK really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about RANROK before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from RANROK. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's the glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We did. Hang on! Дякую, Хао, дякую, привіт. О, ти бачиш білочку? Ні, а вона є. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Так, нам дали зілля, так. Я зрозумів, Саш, по поводу відьом і чаклунів, я просто і всі фільми вже підзабувся, що там у них. Тому так, ми вибрали чаклунів. Полікуємось. Да, прикольно зробили, як кіно. З What інтригою. happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place.
Удачних тобі I'm каток, feeling better, Хало. sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Так, ну що, тепер ми вже можемо ходити. Давайте будемо порівнювати графіку зі вчорашньою грою. Де красивіше? How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. О, прикольно. And I believe that she Як тобі and рога? now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Це ти якого купив, Олександр? З ковшом. Це той, що КПЗ? Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ну, такий водоспад. Ancient magic! Yes, a powerful magic wielded by a rare few. Seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. Ні, КПЗ прикольно. I don't know where she came into possession of the portkey, На ньому навіть на цьому but I am certain it was to do with that викатують search. на вилазках, There's наступах. the path down below. This way. Так, ну що? Дайте нам цю But, sir, why was your wife searching for evidence of lost чарівну magic? паличку. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Так, ну, я скажу, що в цій грі можна потратити ці всі 200 мільйонів дуже легко і дуже швидко. Ні, а тепер паличку. Тепер ми... Прикольно, просто жмеш ліву кнопку і все. Ага, середньою кнопкою ми можемо фокусуватися на цілях, так? Це щось схоже до цього. До Soulslike, який ми грали трішки. Прикольно. Короче, у неї тут... У неї паличка не розряджається. That was a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. Акумулятори від ліфа стоять. Мощні. Ой, блін, чи від Тесли. Короче, вона сама цілить по всьому, що бачить. Можна кнопку і не жать середню. Up there. На горі. А її саму розвертає. Вона бачить, куди лізти. We're close now. It's just ahead. Так, ми вже біля цих руїн підходимо.
Steady yourself! Reparo! Так, запам'ятовуємо, да? Реперо. Frostpunk. Це типа такої стратегії, щось я чув, там друга частина має вийти Frostpunk. Там, типу, ти виживалка і типу вид з гори, да, там, виходить, ти розбудовуєш базу чи що там. Але воно типу як виживалка. Almost there! Получається, там треба обігрівачі якісь там будувати, енергію і так далі, тому подібне. Ти за цю гру пишеш? Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. За Frostpunk я тільки чув, але не грав. Так, ну що тут у нас? Мінімапа. Це ми, ціль там, а В це у нас. Ага. Отак можна дивитися, да? Деталі. А ну-ка глянемо, що тут? Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Карти Таро. Так. Тут більше нічого такого цікавого немає. Ось якась статуя. Professor, this statue. This may have been his home. Коротше, провидець жив десь тут, да? Колись дуже-дуже давно. Навіть ці фрески залишились. А ну-ка підемо сюди. Що у нас тут? That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Так, роздивимось поближче. Professor Fig! Начебто і дзеркало, і не дзеркало. На якийсь портал схоже. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where Телепорт. are we? I don't believe it. А, ми перенеслися в ту. Ну, ти що, така люстра? Ну давай. Підказуй, я не проти. Для того у нас і канал, щоб спілкуватися з усіма. Так що. Кому так само сумно, як і мені, давайте. Але не дуже часто. Бо тут у нас мають бути відеосценки. А відео я не коментую, щоб послухати, як вони. До речі, дуже прикольна англійська озвучка. Начебто от озвучували англійці, не американці. Hello?
It can't be. Just a moment. Ooh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Прикольний агрегат. Ну, підказує, якщо що, ну, Keep поки your все hands нормально. inside the cards if you don't wish to lose them. Зараз нас покатають. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Нормальний такий ощадбанк Хогвартса. О, привіт, олдгеймер. Добрий вечір. Vault number. Vault 12. Momentous day. Дякую. Приємного перегляду. On your way. О, дивіться, в нього пов'язка така сама, як на драконі була. І там на стіні наче якесь п'ятно. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. Так, ну що, When was the last time this vault was accessed? йдемо за A професором. goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help. Що ж тут заховало цікаво? What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think.
There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Не зрозумів. Так, підготуйте свою паличку за допомогою середньої кнопки, да? Проведіть її вздовж доріжки символів. Це типа я тоді мав нажати. Revelio. There! I saw something. Move a bit closer and try again. A door. Well, that's a start. That Получається, symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. Ми If бачимо what you can see reveals the way forward, всякі сундуки. then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Згадаємо всі ці чаклунські фрази фільму в одній грі. Ого, тут зала велика. Так, Ревеліо. Ревеліо. У нас R. I see Стріляє. something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Що це за штука така? Може треба відійти? Про взаємодіяти з магією, а як? Revelio. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Так, тепер нам треба нове закляття вивчити, не? Лумос. Так, чари Лумос вивчили. Їх автоматично. Ага, по одиничці. Це можемо переключатися, да? Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Lumos. Розкрийте таємницю статуї.
Ага, а ну давайте постоїмо. Цікаво. Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Так, я сподіваюся, що я правильно біжу. Походу, да. Oh, that's where they're leading me. That glow again. Ну, тепер будемо самі з ними битися. Lumos. Так, а як ми тоді активували? Ревель. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Треба ось. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Так, утримуйте Q, щоб приголомшити ворога з заклятусом. А ну-ка ще раз, хай покаже. Типа як контр цей. Показує, чуєте. Так, ще один, да, залишився? Так, стоп, а оце що за сундук? Що це у нас таке? Revelio. Lumos. А я думав, як вони зроблять бойовку, а в принципі бойовка можна грати. Так я ж граю на легкому. Не те, що на легкому, а взагалі на цьому, на історії. Тут же ж самий простий прості налаштунки по важкості.
ж не буду вас мучити бойовками. Давайте дивитися цей саму гру. Той, хто хоче собі зробити виклик, Revelio. і щоб дупа в нього горіла, то я думаю, той може вибрати яку хочеш важкість. А мені цікава сама історія, сюжетка. Так, а де це ми? Щось цей горщик не б'ється. Зала якась така туманна. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder... Це ж його дружина, походу. Follow my lead. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. RANROK. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful.
Це точно. Такий самий маленький. Ти написав про один рінг, то я кажу, що я вибираю щось простіше. Щоб і себе і нікого не мучити. А це якийсь охоронець, походу, да? Коли? Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Початок дуже крутий. Мені сподобалось. Ну, зараз будемо дивитися, що там по здібностям. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. Привіт, Том. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the Приємного moment, перегляду. I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. А це відбувається після того, що було в фільмі, чи до того? Мабуть, після, да? Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat.
a bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. Так, і що від нас треба? Ти прибув сюди з уявленнями і вподобаннями, певними очікуваннями. Я не можу дочекатися початку занять, я не можу дочекатися, щоб досліджувати. Окей. Ну, давайте досліджувати. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... what is it? Давайте цікавість. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Рейвенклов. Гуртожиток Рейвенклов відомий інтелектом, креативністю та кмітливістю. Нормальний, да? В принципі, мені подобається цей символ. Добре, хай буде цей Рейвенклов. You belong in Ravenclaw! Нашивку дали. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Все вільні. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Мені цікаво, а як тут стрім зупиняти? Зберігатися It's можна? quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. О, щось я таке вибрав, тепер прийдеться Who розгадувати. lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome.
I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Ну, якщо автосейви, то значить після всіх цих відео, вставок, катсцен можна буде зупиняти. Але то пізніше. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Так, я бачу, нам маршрута малюють. О, прикольно. Таке ліжко. Що у нас тут іще? Крісло, ромашки, чайочок. А, тут іще є одна постіль. Тут, тобто, в кімнаті ми з кимось маємо, да? А, це ж типа оця гра їхня, да? Оцей квіддіч. Квіддіч. Так, і куди нам? Нагору? Чи ні? Чи нам вниз треба було? А що таке шоколадок? А може я люблю солодке? I suppose some introductions are in order. А може я мене на солодке потягнуло? Так, а що тут у нас? Lumos. Не Revelio. не запалюється. А воно наче якийсь привид ходить, да? Ні, фільми я бачив, але я вже не пам'ятаю, я давно дивився. Ось якась баришня у нас. Привид. Коротше, ці всі щось читають. А тут скриня гуртожитку. Да, всі ми любимо солодке. А ну-ка, ЕВЕРЕТ, КЛОПТОН. One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Как у бомбу. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. Ну, вона симпатична. Чого? Вона прикольна. Начебто непогано получилось. Так. Давайте, я з нетерпінням чекаю на свій перший день. I'm glad to be here, ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. А чо ні, можна он цей... Куди там? Ага. А я думав, що він їх прожене і буде доступ. Он взяв собі, поїхав в Кенію. І в Кенії там можна погуляти. Летіти трошки далі, ніж до Єгипту, я думаю. Так, а хто у нас тут? АМІТ, ТАКАР. Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Не take a look, except а for stars take like цибуля. Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Ну, давайте перше. Мене захоплюють зорі.
I hope astronomy's on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! Жінки як чай, а чоловіки як вино, да? Так, ну що, хто в нас тут іще? З ким ми маємо познайомитись? I'm not sure this is the right spot. А що з яблуками? О, можна яблуко з'їсти. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. Пакетик. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Ну, він досить обізнаний. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Так, а що тут? Ще щось можна запитати? Більшість учнів вирощують власні складові. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlic, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Я не знаю, що це. Але звучить цікаво. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Hey there. Lee Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. We best not keep her waiting. Так, нас походу збирають. Стоп, а нам треба спускатися, да? За дверима вітальні? Чи нам треба нагору? Чи як? Щось я не зрозумів. Начебто показує десь вниз, да? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide.
It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Прикольна загадка. Треба запам'ятати. This way. Мене просто збило з пантелику оце початок. Штилово-бутилово по-німецьки говорив. Оце що? The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Так, нам треба попрактикуватись, да? Я так зрозумів. Вежа Рейвенкло. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Ну класно вони зробили, в принципі у них матеріал був для цього всього. Why don't you cast Revelio on this bust З фільму and see можна what було details все the взяти. field guide can provide? О, навіть картини, чуєте? Рухаються. Так, а що треба зробити? Lumos. Revelio. Ага. Рейвенклов бюст. Сторінки довідника. Це погруддя створене на честь гуртожитку Рейвенклов, розташоване на високій вежі Рейвенклов. Угу. Нам треба зібрати сторінки. Ага, завдання з довідника – це єдиний спосіб заробити очки досвіду. Ага, це ваш чаклунський рівень. Підвищують ваш рівень і силу. Виберіть меню завдань, щоб продовжити. Зібравши свою першу сторінку довідника, ви відкриєте нову категорію викликів. Тут з'являться нові виклики, які ви розблокуєте протягом своєї пригоди. Виберіть сторінки довідника, щоб продовжити. О, тривога. Так, бережіть себе. А, початок як віршиком. Так, і що у нас тут? Нагороди в меню завдань. Повертайтеся частіше, щоб отримати нагороди. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Revelio. Ну, у нас поки що перший рівень, да? Ми не прокачані. No time to waste. You've classes to attend. А, така, чекай, нам ще за рюкзак ще нічого не казали. Це у нас щось... Це у нас щось інше. А, це різні ці... Це... Ау, дивіться, скільки тут цих заклять. Це якісь круті закляття, менш епічні, такі. Декілька видів, да, у нас виходить. Раз, два, три, 4, 5, 6 штук. Так, а тут що? Ух ти. Стоп, а як же ж його відкривати? Revelio. Ну, дивіться. Паук. Тут гідра. 13, 21. А воно гідра. Поки ця штука не зрозуміла.
Треба якусь цифру підставити, але яку? О, привіт, шалом, бонжур. Ну, я не знаю, може ми до цього повернемось? Чи треба Чи треба розв'язувати? А ну стоп. Ага. Ага. Я зрозумів. Тобто тут у нас загадка, да? А ну-ка, цікаво. Так, стоп. А в чому тут тоді прикол? Гідра. «13». Гідра 13, а там, типу, якийсь знак має бути. А до чого тоді гідра? До якої цифри? Ой-ой-ой. Коротше, нам поки не на часі. Нам треба це потім повернемось до цього. Я зрозумів. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Угу. Ми за допомогою цих вогників можемо переміщатися по замку, ну, по вежі. Ліва сторона – це місце, де мешкають учні. Угу. Це ми ще не відкрили ці точки, да? Це треба їх повідкривати. Ага. Дякую за лайкосики, приємного перегляду. Там тривога була, так що бережіться. По можливості. Так, зелені вогники, ну це я зрозумів. Так, ну що? Оберіть ділянку крило бібліотеки. Окей. Професорка Візлі розблокувала вогник біля центрального холу. Ну, щось не дуже. Here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Тепер у нас будуть вогники ці запалюватися. Там в мене теж ревун. Десь в сотні метрів. Десь. Always something happening here. It's the heart of the Hogwarts. Our King's Cross station, so to speak. Прикольно, єдиноріг. Ось якась штука. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Так, а що таке ГОГСМІД? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Дуже калорійне масло пиво. Так, що таке захист? Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful.
I think you will enjoy Professor Ronen. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. І це з цього, як його, спа-салон, да? Дякую. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Тобі що не Happily, подобається your professors шоколадка? have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Та ти не бійся, я так Speak of 1000 the раз devil, робив. Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Да, Саш, я... Good luck today. Дякуючи And гравцю, в remember мене to б не було use стільки your підписників, field тому... guide. It will be invaluable to you. Та дякуючи And йому. invaluable to me. Найбільша as I'll be кількість using it to keep up to date on your прийшла з його progress. каналу. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Да, по барабанах. Нас очікують ще багато такої фігні. Ми тільки почали сьогодні. А скільки годин ще треба награти, я навіть і не знаю. Так, а що нам кажуть? Побалакати з професором Фігом? Revelio. А оця штука, що це таке? Ось воно так показує. Незрозуміло. Так, я думаю, ми до тої кімнати повернемось, да? А оця штука, що літає. Не підбивається. Так, а ну-ка. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Нас перевіряють. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. А що там у нас за цей? Ага, завдання на мапі це раз. Головні завдання, да? Ну, це зрозуміло. За завдання дають очки досвіду.
Так, завдання заблоковані закляттями. Ні, я в танки поки не заходжу. В п'ятницю, думаю, зайду. Поки не хочеться. Хочеться відпочити. Та що там робити зараз до 1 грудня? Там, в принципі. Це разве що завтра зайти, подарунки забрати. Завтра будуть нові подарунки тим ветеранам. Так, нові закляття можуть вивчатись, коли ви завершуєте доручення професорів або як нагороди за завдання. Відслідковуйте з допомогою правої кнопки. Так, урок замовлянь, урок захисту. Давайте. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Я відповідаю, але можуть бути випадки, що я можу ненавмисно просто пропустити. Ну і у нас же ж тут не 1 мільйон глядачів, не 1000. Тому якби відповідати не важко, коли питань не так досить і багато. Так, що у нас тут? Щось я бачив тут внизу, да? Ось у нас є якась це. У нас тут нове. Так, я правильно зрозумів, що все, що на вершинах трикутника, це є цифри, які мають сумуватися і отримати в центрі 21, так? Тому, якщо це у нас, як кажеш, Том Сова, бета-тестер, ні, там бета-тестерам нормально дадуть. Це якого року гра? 10-го? Це 13. Це тобі 12 мають, да, цих жетонів дати? Так, сова, раз, два, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, я зрозумів, в чому суть. Якщо у нас оцей, це у нас трійка, да, то у нас 14. І у нас має бути 7. А хто у нас під 7-кою? Хто у нас під 7-кою? Ящерка, типа така, да? Ящерка, а ну-ка. Ага, ящерка. Так, тут у нас що? У нас тут гідра, це у нас 10-ка, і такий от паучок, да? От такий, да? Раз, два, три, 4, 5, 6. 10, 6, тобто має бути сова на 2 цих. А де у нас ці? Де? There was something else too. Ух ти. A dash of powdered bat spleen, I think. Прикольно. Блін, мені подобається, а як вам? Кажіть. Так, де у нас цей? На горі. На горі, я побачив. Так, сова, да? А, чекайте, а де сова? Я щось неправильно тоді зрозумів. Бета-тестерам на 3 жетони більше. Бета-тестерам. Так, стоп. А чого це? А чого тут? Так, тут єдиноріг, гідра, такий паук і, типа... Чого? Значить, я щось неправильно цей, я неправильно... Значить, тут не сума цих...
А я думав, що це сума. Сума цифр. Тут, в принципі, у нас зійшлось. А тут тоді щось не сходиться. Сову вибрати не можна. Так, ну що, пане Данілов. Ти казав, що будеш підказувати, то я щось не... Тут оці штуки, вони мають сумуватися і отримувати 17. Чи ні? До чого тоді тут 17, а тут 21? Бо отут на положення трикутників. Ну, цей трикутник вверх. А, то ти маєш на увазі, що тоді одиничка це у нас оце. Да? А ну. Ну, так ось ж правильно стоїть. Ну, ящерку я поставив, а... Ні-а, не відчиняється. Окей, якщо ящерка вверху... Ні, так, а воно не може повторюватися, правда? Блін, не зрозумів. Рівно не догнав. А, ящерку на горі? Так там немає тої ящерки. Тут ось тільки сова, ця штука і ця штука. Так, а ну давайте кажіть відповідь, а я тоді зрозумію, що я не так роблю. Кажіть, що ставити внизу? Там, де один знак питання. Там, де один знак питання, ми який символ вибираємо? Що, є у вас відповідь? Чи немає? Що мовчите? Кажіть. Бо буду крутить все підряд. Буду перебирати варіанти.
Так, напиши, кого вибрати. Там є єдинорог, там є гідра, трьохголова, є паучок, є спрут, є багатоголова гідра. Що поставити на горі? Там, де 2 знаки питання. Ну так. Якщо 3, то ящерка. Получається. Так, а якщо навпаки, якщо у нас звідси йде відлік, то це у нас 8, то нам потрібна 3. Ні, тоді да, от від сови до цього, бо спрут у нас на цьому. Ну, не підходить, що це 0. Не підходить, бо тоді у нас 11. Виходить. А давай спробуємо тоді через 0. Якщо тоді це 2, 13, тоді нам треба 8, павук. Павук тут є. Павук. 0. Якщо 0, то це у нас 5. 5 і 9, 14, нам треба 3, гідра. Да. Від 0 до 9. Від 0 до 9. Все, зрозуміло. Від 0 до 9. Так, нам дали рукавички. І нам дали статую. Все, від 0 до 9. Всім дякую. Да, я не подумав, що від 0 до 9. Так, давайте ще туди зганяємо. Де у нас там цей? Де ми там були? Так, стоп. А чого нас не пускає? Чи ми через мапу можемо цей
Побічні завдання. Так, а де ми були? Ми були десь тут? На сходах? У вітальні були? Тут ще ці локації треба запам'ятати, так? Так, стоп, значить... Де ми там спускалися? Де ми там бачили? Де ми там бачили ще одну цю? Ух ти. Випадково. Замок рівня 3. Так, стоп. А де ж ми тоді були тоді? Ревенкловська вежа? Ой, оці підгрузки. Добре, що хоч SSD є. Так. Це ми тут, і ми бачили двері тут, да? А ну давайте. Тепер ми вже все знаємо. Одиничка і павук. Павук у нас 8, да? 9, то нам потрібна 4. 4 у нас отака штука. Що воно таке? А ну-ка. От. Так. Гідра 9. Ой. То не та гідра. 3. 16. Нам треба 5. 1, 2, 3, 4, 5. Павучок. Все, як по маслу. Тримісні дивани. Мантія самітника. До речі, а що нам дають ці речі? Так, а ну давайте глянемо. Головні убори. Що нам дають? А, у нас нові окуляри. Окей, що у нас тут? А ці у нас заблоковані, так? Капелюха нема. Аксесуари. Шарф з натурального бежевого кольору. Коротше, шарфік у нас є. У нас є мантія. Ну, давайте поки будемо. Ой. Трішки цей. Так, добре. Добре. Так, погнали тоді на завдання, да? Куди це нам треба? Куди нам це треба? Тут треба запалювати оці всі штуки, да? Спускатися вниз. Вниз. Тепер нам сюди. Ух ти. Просто якийсь капець. Так, далі по сходам вниз і ще раз вниз. Воно наче рухається, да, ця дракон? Он чувак щось там. А що з цими літаючими штуками? О, до речі, це ж ми повернулися в цей зал, де ми були. Так. Я трішки заплутався, а куди? Нічого не зрозумів. Нагору.
Я десь не там звернув? А, нам сюди. Йо. Красота. Revelio. Водичка дзюрчить, ніхто не хоче. Я можу постояти біля цього фонтанчика. Блін, як прикольно. О, таксі полетіло. Блін, яка красота. Просто. Наче як в цьому, в кіно. Скажіть. Так, це ми зайшли в вежу захисту від темних мистецтв. Можемо тепер переміщатися швидко. Ух ти, кицька! Ну, такий прикольний колір. Що ти хочеш? Так. Що за статуя? Так, нам нагору. Погнали нагору. О, це Цербер. Це. Так, нам знову нагору. Як вам графіка? Нормально, подобається? У 2023 році вже красивіше. Так, ну що, завдання. Ага, ми можемо або пошаритися, або розпочати завдання. Щоб не було піпі, треба зажати своє піпелі. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronen yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Не дай Боже приснитися такому. Так, що нам треба? У нас акція в АТБ. Так, це за рекламу мені ніхто нічого не платив. Так, що нам треба? Акція. Це типа брати предмет. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember,
Potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss ОНАЙ here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Не можна так яблука зривати, ігрушки, да? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Так, нове закляття розблоковано, да? Четвірка. Чари виклику акцію притягуються ближче до заклинача. Нажміть призначену кнопку для застосування. Так. Щас, секундочку. Or it'll fall, yes? Now I could keep them. That's it! Don't lose your composure. Very good. Stay focused. Splendid! Not to worry. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss ОНАЙ, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss ОНАЙ, you are playing red. Clear? Yes, sir. Так, а що таке? Регло. А, це типу зараз вона починає, да? To the best of us. А чого в мене 0? Чекайте, а як його так зробити? Це треба щось відпустити? Ага, треба віджати кнопку. Я зрозумів. Та так нечесно, чуєте, вибрали саме легкий цей, а вона... Я зрозумів, що я маю зупинити. Треба... Коротше, вона цей. На жовтому десь зупиняти треба. Let us make this a bit more interesting, shall we? Можна вибити її кулю. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need побачимо. it. This round settles it all. Here we go. Так я можу не тільки виштовхнути, я ще й можу її передвинути на більшу кількість очок, да? Ой! Зараз. Так само 0. Я забувся відпустити. Зараза.
go. Here. О, ні, стоп. Excellent control there. Be sharp. That is how it's done. Ой, ні. Stay focused. Прикольно. Very good, both of you. Well done. Хоча могли виграти. Та я думаю, що це просто Class навчання. is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Ваканда назавжди. Так, магія в Уагаду. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Так, ну коротше, чекаємо тепер кіно про Уагаду. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronen wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Так, а давайте до професора підійдемо. You can a word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Чуєте, а оця штука. Це часом не цей? Так, ви про... О, нам дали цей рівень. Це не для цього, не для катування часом. Середньовіччі. Саркофаг оцей. Так. А що у нас з цими?
стоп. Це ми виконали. А що у нас? Тут спорядження. А як на рівень подивитися? Чи ще рано? Ну да, питочно. Так, а де у нас прокачується? Таланти поки закрито, так? А що це? 2 сторінки довідника в Хогвартсі. І нам дадуть окуляри, так? А тут у нас що? Легендарні рукавички нам дали? Зовнішній вигляд спорядження? А ну-ка, давайте глянемо. Дійсно, рукавички у нас є. Коричневі шкіряні рукавички без пальців. Атака 4. Прикольно. І походу все, да? Так, ну давайте тоді рухатися далі. Мапа. Так, нам треба якось спуститися донизу, да? Hello. How was your first day coming along? Hello. Так, спускаємося донизу. Це ж треба все це запам'ятати. А я поки не цей. О, чуєте музику? Блін, круто. Коротше, графіка у нас на максималках плюс рейтрейсинг, DLSS виключений. Так що тут без DLSS ми граємо, якщо що. О, стоп, я щось побачив. О. Скелет Авгурії. Ірландського фенікса або Авгурії. Дуже сором'язливі птахи, що може передбачати дощ і чийсь скорботний плач, коли ж вважався пророкуванням смерті. Так, це у нас друга сторінка знайдена. І, до речі, десь ще сундук має бути. Так, стоп. Нам десь сюди. Щось вона любить все крутить. Так, тут у нас десь ліхтарик. Чи він уже запалений? А це що таке? Ой-ой-ой. І тут можна крутити. Так. Погнали тоді сюди. Так, ага, тут усе є ліхтар. Клас захисту від темних мистецтв. Ух ти. Саурон. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Так. Левіозо. Левіоза. Так, ну що?
Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprise stroke. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. А Протего, типа цей? Levioso. This should be Protego. easy. Protego complicates things. Levioso. Lucky. Nothing lucky about it. Form. I know. Levioso. Class, I hope you're paying attention. That is how you cast Levioso. First duel. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Так, ну... All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Revelio. Так, а це ми можемо, типу, спілкуватися, да, з усіма? I'd hate to face Professor Hecat in a duel. А що у нас тут? Ага, замок рівня 2. Так, ну що, тут начебто більш нічого немає, тільки побалакати з цим. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking О, about це it. він з It was Візарда. certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Дуельна організація? Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the Ой, rules щось now я, and then. мабуть, не так зробив, Whether да? it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Lukana Brettlbі near the clock tower entrance. If you're interested. Так, ну ми завдання отримали.
А от дивіться, тут іще один саркофаг для катування. Це якийсь прикол, що в них в кожному класі є саркофаг такий. Так. Не зрозумів. А де той сундук? Тут показується, що є сундук. Так, добре. Куди нам треба йти? Нам треба сюди, да? Візлі. Зайти до Візлі. Спускаємось донизу. Коротше, після цієї гри можна стати цим, скажімо так, знавцем Хогвартса, да? Якщо у них тут все так як в цьому, як в кіно, то можна вивчити. Так, стоп. Нам в ці двері. Двір трансфігурації. Так, а де ж сундук? О, ще одна кицька. Це вже яка? Друга? Немає тут ачівки погладити всіх котів? Так, а нам тепер сюди. What about the room, Professor? А я думав, I Добі. was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Дікон Сент-Джон? Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronen. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Так, б'юсь об заклад, ви не все мені розповіли про вашу подорож сюди, чи не так? Так, стоп, ми ж маємо цей, типа, секретність зберігати, так? А що ж тоді відповісти? Так. А друге ж, да, треба відповісти? Щось я оцей... Б'юся об заклад, ви не все. Що вибрати? Перше, друге? Походу, друге, да? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Професор Ронен згадував. Professor Ronen did mention something about that. In fact, Professor Ronen will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Так, тут справді є крамниця. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby.
Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Чаротвори. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Так, ми готові. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps СЕБАСТІАН СЕЛЛОУ or НАТСАЙ ОНАЙ. I've noticed you spending time with them. Ну, ні, хлопчик, ні, давайте з дівчинкою. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronen's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. А в 5 класі можна масло пиво? Так, а що тут у нас? Revelio. Нічого тут такого. Так, поговоріть з професором Роненом, щоб отримати ваше перше доручення. Угу. Винагородою за виконання вашого першого доручення будуть чари відновлення, репаро, які потрібні для виконання інших завдань. Так, добре. То зараз у нас... Нам треба йти до цього, до професора, так? Чи ні? До кого ми зараз йдемо? Ага. Спочатку це, потім це. Я зрозумів. О, іще одна кицька. О, ця прикольна. Чи вона міняє зовнішність, ця кицька? Щось вона... Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Так, яка мета завдань? Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Так, завдання розпочати. Нам сюди. This is the right area. I wonder where the flying page is. Revelio. Lumos. Так, а що вона казала за літаючу сторінку? А що літаюча сторінка? І що? І що нам з нею робити?
Зберіть літаючі сторінки біля розбитої цей. А як їх збити? Revelio. Нам треба цей. Got it. Четвірка. Все, я зрозумів. Ми ж тепер притягувати можемо. Так, і... А я ще бачив ці сторінки. Літало в цьому полі. A flying page must be around here somewhere. Ось воно. Brilliant. Все. I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, Так. the wand is a conduit of Ага, your тут у magic. нас різні ці комбінації. Ріперо. Так, нове завдання розблоковано. Ага. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by Це the я water. зрозумів. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Статуя. Так, і. Я пам'ятаю, ще десь ми бачили ці сторінки, до речі. Я думаю, що потім ми розберемося, так? Якщо будуть десь сторінки, то ви пишіть. Хоча ж... А он сови сидять. Знаєте, де я бачив цю сторінку? Головні сходи, вітальня. А ну щас глянемо. Там була сторінка, наче. Де? Чи ні? Ні, не вітальня. Значить, на цьому була вежа. Тут же ж наче десь літала Revelio. сторінка. Чи ми її того? Чи то я щось попутав зі сторінками? Lumos. Reparo. О, це що ця драбинка. Утконос. О, стоп. Куди? Де та штука? Літала ж, да? Чи ні? Я щось бачив. Бачив. Тут десь була сторінка. Чи ні? Вона. Зберіть сторінки у Хогвартсі. О, привіт, Снікерс, давно тебе не було. Все добре? Щось тебе давно не було чутно. Як твоє здоров'я? Ти ж писав, що ти був в лікарні? То як там?
Так, давайте пробіжимося. Може цей? Може ще десь сторінку побачимо. А, ти був, ти просто не писав. А то ти хоч цей, хоч пиши, а то переживаємо за нашу компанію. А то фіг його зна тут з цими шахедами, з тривогами, з болячками цими. Так. Ну, поки оце ми сьогодні починаємо, то, звісно, хочеться роздивитися все. Просто от. Як там гравець каже, випучити очі. Дуже хочеться випучити очі. О, сторінка. Давай сюди. Зберіть сторінки в Хогвартсі. О, і ще одна. Так, 5 штук зібрали. Більше нема? Сторінок. А, то ти отруївся. Так, ну що, куди нам? Спускатися донизу? От. Оце хто музику грав. Прикольна тема з цими картинами живими. Так, а що у нас тут? О. It was only Accio. I don't see what the fuss is about. I would say the fuss is about if a muggle had seen you. А це This хто? cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Та-да. Ще б... Якби в лікарнях було все, що хочеш, то... Було б дуже добре. Особливо всякий Wi-Fi для зв'язку. Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Ну, то тут у нас, як каже гравець ЮА, експертні експерти зібралися по Гаррі Поттеру. Так що... Так. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. Ah, Lumos. But I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Так, а вона сказала, що якщо ми використовуємо Lumos... That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Дивіться, якась колона, статуя, колона, спуск, статуя. Ну, коротше, якщо побачите отаке місце, то кажіть. Хоча у нас цей затримка стріма десь хвилину між чатом. Топ, а воно не показує часом сюди. Ось ж воно. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. А, ми її можемо повернути до картини. Ну, це щось було дуже легко, я скажу. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Ага. Коротше, якщо бачимо такі картини, то треба оцей використовувати Lumos. А тут ще хтось сидить. Oh dear, I shall get in trouble for this. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm CRESIDA, by the way.
and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that Так, way. давайте там I лікуйтеся. collect the books and remove the charm myself. Хворіти не треба. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Amiit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Угу. Тобто вона нам зараз дає завдання, так? Why did Amiit tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amiit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. Якщо буде час, I suppose I could help if I have the time. допоможемо. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Так, о, ще один цей. А, вона нас одразу до бібліотеки направила, да? I'm going to have to use Accio to get... Got it. Only 4 more to go. А, нам просто зібрати ці книжки. А що тут іще є цікаве? Іще один глобус. А це що таке? Професоре Блек, чи можу я запропонувати повністю заборонити магію в бібліотеці? Хтось проникав до забороненої секції, а КРЕСІДА БЛЮМ, схоже, розглядає бібліотеку як власну арену, на якій можна потренувати свої останні заклинання. Це має надзвичайно руйнівні наслідки. Півз видається культурним порівнянню з такими витівками. Хтось, коротше, донос. О, і ця штука крутиться. Так. Так, а нас не накажуть, що ми магією користуємось після цього? Так. Ага, бачу сундук. Так, стоп, а сундук... Сундук десь там взагалі. Так, однак... This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. А що вона пише? Сьогодні був гарний день, принаймні доки Гаррет не розвив якусь створену ним безглузду суміш на моїх ідеально тушкованих мереживокрилих мушок. Мені довелось поріжнити казанок та почати все спочатку. Від нього самі неприємності, думає, що він знає абсолютно все про зілля варіння, постійно зриває заняття професора Шарпа своїми експериментами. Я абсолютно переконана, щоб його давно виключили зі школи, якби він не був племінником професорки Візлі. Сьогодні знову на вечерю арбродські копчені ковбаски. Я все більше полюбляю їх. Блін, знову про їжу, ну. Однак мені досі смакує м'ясний пиріг. Ну... Що поробиш з тими болячками? У кого є діти, то вони стадиків приносять, то вже таке... Що нас не вбиває, робить нас сильнішими, так? Так. А ми зібрали, ми ще одну книжку не знайшли, так? Бібліотека. Тепер можемо телепортуватися. Так. Що тут ще є таке в бібліотеці? До речі, а що це таке? Зачинено. Зачинено.
О, стоп. А, це ж портал. Це портал, там зачинено. Ой-ой-ой. У мене ж цей. По сходам. Так. Оно. А, ні, це сторінка, це не книжка. Це була сторінка. А, ну, літає. Все, That's the last готово. book. Now to take them back to КРЕСІДА. Revelio. А тут на горі нічого нема. Ага, дзеркало там якесь. Так. Ух ти, скринька. Нам дали гроші. Hello, КРЕСІДА. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Так, тримай. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. А що нам випробовування розблоковано? Так. Добре. Нам треба завдання робити. І будемо цей село рухатись. О, до речі, а що це таке? Це я тоді не забрав. Це я тоді не забрав. Revelio. Та якщо ми ще одну картину розкриємо, то ми заберемо останню сторінку. Походу так? Чи ні? Ух ти! А ну, випускай. Тоновані окуляри. Так. А ну-ка, повторять чи ні? Ні, не повторять. А це у нас що таке? Чувак з ліхтарем? Lumos. Люмос. Revelio. Так, запалили. Замок рівня 1. А тут якісь ці. О, стоп. Дзвони трьох сестер. Каже, що дзвони трьох сестер — це данина 3 крутим хребтам, що здіймається над долиною Аргайлширі. Ходять чутки, що можна почути в долині далеко від високогір'я, коли вони дзвонять в замку. Місцеві спантеличені тим таємничим передзвоном. О, це 8 сторінка. Дзинь. Ні, щось не. А я то думав. Череп. О, скринька. Горобине зілля. І наша подружка, да? Ну, погнали. Hello, looking for me? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeid. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? О, I intend to я give Марію you a дуже first-rate вітаю. Hogsmeid experience. Так що вам бажаю
цього. Щастя обом. Любіть один одного, живіть мирно, дружно. Щастя, любові і те, щоб забажали, збувалося. Ну і щоб, я думаю, бажання кожного з нас, щоб пошвидше кінчилася війна. Перемогою. Так що бажаю всього найкращого. Really? Ну і здоров'я, звісно. Без нього нікуди. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. Ух ти. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Прикольно вони зробили. Дуже-дуже гарно. Так що ми будемо зараз пішки йти прямо до самого ГОГСМІда? А це оті башти, там оцей квіддіч, или як та гра на мітлах. Да, це дуже добре, що ви проводите час разом, навіть за стрімами. На жаль, з моєю майже колишньою дружиною такого не було. Так що я заздрю по-доброму. Це дуже круто, коли погляди сходяться у людей. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Сквідіч. Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Ух ти, а ну давайте тут глянемо. Ну да, локація вона замкнута, вона не відкрита, але ж... Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. А, це оці мушки. They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. А що, і таке є? Битва прибиральниців? Я перший раз чую. Так, це ми мушок зібрали. А на що нам ці мушки? Для якогось зілля? О, я таке теж вмію робити, але не скажу чим. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Прикольно. Так, а тут у нас типу в ліс. Ух ти, гриби. Шапинки стрибучих грибів погано. Це ми можемо гриби збирати і зілля потім робити. О. Коротше, куди ж без цього, без лутання всякої. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to Заборонений students, ліс? as the name implies. Коротше, ми тут Why is it off limits? запалимо. А, воно запалилося, да? I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Так, а тут будуть якісь ці для переміщення? Оно, дивіться, який цей Hogwarts. Коротше, точна копія, мабуть, да? Як в цьому, як в фільмі. I would spend all of my time exploring Стоп. Гриби. I confess, I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that?
Ух ти. She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Коротше, поки добіжимо, на вечерю назбираємо. Так, а що тут ще можна назбирати? Гриби, мушки? How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so Так, це озеро там. new and unfamiliar. I'm getting Ага. used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. Місячний камінь. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. О, кицька ще одна. А ну-ка, котейка. Може цей? Погладимо 10 котів, дадуть якийсь там цей суперпаличку. There are some impressive new brooms at Spintwitched. Так, а це ж ми ще не забуваємо, що можемо щось ремонтувати, до речі. Так. Гриби раз, гриби 2. Гриби 3. Так, а стоп, тут іще щось. Ось бачу якийсь слід. Що тут у нас? А що це таке? Пух-пух-канець? Ой-ой-ой. Назад, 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 назад. Погнали далі. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Містер Мун? Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Не запалочка. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Щось його шатає. Guys. Ugly and airy and terrifying. Коротше, він, мабуть, пиво she'll be at the перепив. castle where it's safe. Good luck to both of you. Так, ну що, погнали далі. Poor Mr. Moon. A demiguise. Напівлик. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never О, seen до him речі, in such a каміння. Поки добіжимо, то Nearly there. назбираємо. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Хогсмід. Хогсмід. Уже прийшли до Хогсміда. Так, і там щось у нас. Якийсь цей. Хогсмід. And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. Тут I could not choose зілля. a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Так, а як швидко сюди переміщатися можна? Десь має бути цей порталик. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Так, нам треба тепер Enjoy yourself. I will see дослідити. you soon. Так. А що? Вошей. Хогвартських, да? Чи чарівних вошей. Так, що тут у нас? Фоліанти. О боже, скільки тут всього. Фоліанти то свої раз.
Спортивне спорядження дриговерть. Мітли. Ага, мітли. Олівандер, це у нас палички. Тут у нас що? 3 мітли. Паб. Тут у нас що? Магазин жартів. Чайні чашки, надувні язики, гніві бомби. Зілля Піпіна. Магічна бруква. Насіння добрив. Ну, тут я зрозумів, тут перукарня, можна поміняти зовнішній вигляд. Тут у нас що? Виводок і пек. Крамниця для тварин. Продукти для тварин. Це що, можна завести цей? Квідіч. Чаклунський одяг. Майдан. Стіплі та сини. Чайна крамничка. Чай ласощі. Медові руці. Магазин солодощів. Так, то нам, типу, спочатку за паличкою давайте сходимо. Так. Нам треба олівандер. Нам дали завдання, да? До речі. Ще один глобус. I'll be right with... it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Нічого собі. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Кізил. Перо Фенікса. Незламно 10 дюймів. Така. Добре, а що далі? Можемо вибрати цей колір, да? How intriguing. Давайте подивимось. Чорний, сірий. Так, Curious indeed. Ага, можна так. А це що, темно-коричнева такої форми? How intriguing. Медово-коричнева, тепло-коричнева. Curious indeed.
Блін, навіть і не знаю, а що ж... How intriguing. Коротше, мабуть, оцю штуку виберемо. Так, а в чому різниця? How intriguing. Є якась різниця, якщо ми будемо міняти цей... дерево? Воно якось нічого не впливає, я дивлюсь. Груша, клен. How intriguing. А оці дюйми. Curious indeed. How intriguing. Незламна. Дюйми. 13 дюймів. Хай буде 13 дюймів. Це довжина, я зрозумів. Та хай буде 13. І серцевина. Драконова. Потужна магія. Стійка магія. Найвища магія. Давайте Фенікса візьмемо. Phoenix feather. Exceptionally rare. And a core with a strong sense of initiative. Так, а якщо... Що він скаже, якщо дракона взяти? A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. Вірно. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Цікаво. Тобто опанування, сила і вірність. Оце закрутили. How intriguing. Ну що, візьмемо тоді цю? Вірно. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. У нас ще цей 4 штуки треба відвідати. Так, ну що? Я думаю, що, скоріш за все, треба сьогодні вже закінчувати. Вже доволі так уже пізновато. Бо дуже багато часу зайняли оці відео та діалоги. В принципі, це у нас початок. Тому його так і багато, щоб нас в курс діла вести. Так, завтра тоді починаємо. Починаємо з цих магазинів. Нам треба відвідати фоліанти, Піппін і магічна бруква. Так. Фоліанти, Піппін і магічна бруква. Фоліанти. Піппін. Ага, ну в принципі тут оці
3 по завданню нам треба пройти. Можемо, в принципі, ще глянути, що тут у нас по мітлам. Мені цікаво. Воно не в завданню. А, тут зачинено. То я зрозумів. Я зрозумів. Так. Ну що? Як нам тут вийти? Ага, налаштування, завдання, мапа, спорядження, речі, збірник. Ага, зберегти гру. Можна. До речі. Збереження. Збереження працює. Да, дякую за привіт. Теж привіт передавай. Так що, дивіться. Ми збереглися. Це дуже добре, що воно є збереження. Що немає тут цих контрольних точок. Завтра тоді продовжуємо. Пройдемо ці всі магазини і побачимо, що там нас далі буде чекати. Паличку ми вибрали. Я так зрозумів, що, мабуть, є якийсь сенс в цих серцевинах паличок. Не просто ж так він розказував. І, можливо, воно на щось буде впливати. Так що нас чекають великі пригоди. Сподіваюся, що гра вам сподобалась. Мені, в принципі, вона сподобалась. Я люблю оці всякі відеосценки. Діалоги начебто не дуже такі довгі, як в Baldur's Gate. І все виглядає просто чудово. Так що я всім дякую. Кажу добраніч, тихої мирної ночі. Хай тривога поскоріше закінчується. Хто захворів, одужуйте скоріше. А всім іншим не хворіть. Так що всім дякую, добраніч і пока-пока. До завтра. Завтра будемо продовжувати. Пока.